Самі сильні емоції. Як команда «Сила» вийшла в прем'єр-лігу. Завжди тяжко таким командам маленьким виходити в прем'єр-лігу. Ми це зробили і тільки радіємо і святкуємо. Як ви мотивували команду до перемоги? Перед грою, можливо, виголошували промову? От це секрет, футболісти спитаєте. Я не промову, я показував вам відео. Там промова не моя, а там адмірала армії. Там дуже гарна промова, я їм включив цю промову. Це була мотивація, так. В прем'єр-лізі кого найбільше хочеться обіграти? Ні, в прем'єр-лізі поки хочеться грати, так. А там буде думати.